Доброго вечора. А сьогодні в науковому товаристві імені Шевченка доповідь «У пошуках власного я. Антиколоніальний дискурс радянсько-українського кіно 1920-х років». А виступатиме Яна Примаченко, кандидат історичних наук, старша наукова співробітниця Інституту історії Національної академії України. І на сьогоднішній день вона запрошена дослідниця Принстонського університету. Авторка і співавторка 10 книг про історію і політичну пам'ять Центрально-Східній Європі. Прошу. Дякую за запрошення. Я розумію, що треба дуже-дуже любити кіно, щоб в таку погоду прийти послухати лекцію про кіно. Я хотіла попросити перемикач для слайдів. Отже, сьогодні ми будемо говорити про кіно, а саме про українське німе кіно 20-х років і про ті великі завдання, задачі, які стояли перед кіно в цей період. Не працює. Через комп'ютер. Може, візьміть мікрофон з собою і сядьте. Може, так? Так. Добре. Я вам подам. Дякую. Отже, кіно було особленням доби модернізації. Це було високотехнологічне мистецтво, що об'єднувало в собі літературу, малярство, театр, музику в єдине ціле. І воно прокладало місток між культурними традиціями минулого, технічними можливостями сьогодення. І це молоде мистецтво, зрозуміло, як найкраще відображало революційний дух, уособлюючи власну цю нову революційну добу. Але зрозуміло, що кіно на початку ХХ століття, воно все ж таки відігравало роль, по-перше, за все розважальну. І за ним закріпився такий статус театру для бідних. І в цьому плані багато, скажімо, діячів культури розглядали кіно, особливо в рамках молодої радянської держави, як, по-перше, можливість займатися пропагандою. Чому? Тому що кіно було зрозуміло і для писемних, і для неписемних. Це було німе кіно, яке, в принципі, картинки давали досить непогану можливість займатися пропагандою. От, наприклад, Захарнєвський в статті «Кіно на переломі» писав: «Коли чверть століття назад народилося кіно, ніхто не думав, якою могутньою зброєю пропаганди воно стане згодом. Коли ця лабораторна іграшка виросла і вийшла на площу, вона стала дешевою розвагою для широкої публіки. Кіно стало театром для бідних. Цей театр був непристойний і вульгарний. Він говорив занадто голосно. Він не вмів володіти своїм сильним голосом. Але вже скоро не можна було не бачити близькості кіно і мас». Зрозуміло, що у письменників, авангардистів це викликало дуже-дуже велике захоплення. Наприклад, український письменник-авангардист Валеріан Поліщук називав кіно мистецтвом дитиною великого індустріального міста. І ось як він поетично про це писав. «Кіно – єдине мистецтво, що цілком із нашої доби. Більше того, це єдине мистецтво, яке належить нам цілком, без всяких елад і ренесансів. Нам не треба копатися в гончарних виробах дітей природи з якої-небудь Атіки чи Етрурії. Колби і реторти хімічної лабораторії – ось де вариться це нове мистецтво. Наше мистецтво, наша дитина, що росла на наших очах, як велетень». І це дійсно так. Але українське кіно пройшло на початку 1917 до 23-го року досить такий складний процес. По-перше, становлення кіносправи, воно мало два вибіри – республіканський і загальносоюзний. І більшість організаційних питань, вони були полемічними. І це все знаходило відображення на шпальтах відомчої преси. І треба зазначити, що, в принципі, всі дискусії, які відбувалися в рамках Всеукраїнського фонду кіноуправління, можна простежити в журналі «Кіно». І от від початку
І, власне, це відстежується в журналі «Кіно» дискусії з приводу того, як організовувати кіновиробництво. Існувало дві ідеї, як організувати кіновиробництво. Перша ідея полягала в тому, щоб об'єднати всі республіканські кінопідрозділи на акціонерній основі з центром в Москві, тобто створити трест. Друга ідея полягала в тому, щоб трестування кіноорганізацій відбувалося на республіканському рівні з подальшим об'єднанням в єдиний союзний кіносиндикат, що матиме правління в Москві. Тобто ідея полягала в тому, щоб створити все ж таки незалежні українські організації. Друге питання полягало в фінансуванні. Де взяти джерела фінансування? З 21-го року в Радянському Союзі проводилася політика НЕПа. І ось, власне, тут теж не було одностайного бачення, що і як робити. І було сперечання на рівні центру Радянських Республік. І тодішній голова правління Вовку в 23-му році, він, зокрема, писав, вже 3 роки ведеться суперечка між Москвою і Харковом щодо питання, чи в силах пролетарська держава неподільно, без приватної допомоги, володіти державною монополією. В той час, як Москва стояла на точці зору залучення приватного капіталу і передачі йому більшої частини державних робіт, ми стояли на протилежній точці – залучити приватний капітал, але не передавати йому своїх виробничих можливостей. Кіно – це просвіта, а просвіта Радянській Республіці невигідна капіталістам. Тобто, тут, власне, скажімо, українські націонал-комуністи в цьому плані були куди більш послідовними. Отже, кілька слів про те, як було створено ВУВКУ. З 1917 по 1923 рік українська кінематографія пройшла 3 етапи на шляху свого становлення. Перший перехідний етап – це підпорядкування усіх театрів та складів місцевим гуполітпросвітом, у складі яких створювались кіносекції. Другий етап установчий – це створення та сприяння, за сприяння наркома освіти Григорія Грінька кінофотокомітету, якому підпорядковувалися кінотеатри Києва, Харкова та Одеси. І ось третій етап – це якраз уже інституціональний, організоване оформлення всеукраїнського фотокіноуправління. І, власне, чим відрізнялося ВУВКУ і чому воно було настільки ефективно? Це була організація з закритим циклом виробництва, яка, в принципі, займалася кіно від початку, від виробництва і до прокату, до дистрибуції. Тобто, фактично, весь кінопроцес був замкнений в одній організації. ВУВКУ було утворено у березні 1922 року, а в листопаді 1922 року ВУЦК на законодавчому рівні закріпив за ВУВКУ право власності на кіномайно, кінотеатри і монополію прокату. Українське кіновиробництво отримало повну господарську автономію, що відкривало шлях до формування своєї незалежної політики в галузі кінематографії. У розпорядження ВУВКУ перейшли 2 павільйони в Одесі, колишній Харитонівський, та в Ялті, колишній Ярмолинський. Оскільки Ялтинський павільйон був у кращому стані, то саме там почалися перші знімання, зйомки. Тоді як Одеський павільйон, на базі якого згодом буде створена Одеська кінофабрика, він все ж таки потребував ремонту. І ось, власне, зйомки в Одесі почалися трохи пізніше. Але відразу наголошую, що Ялта на той момент, зрозуміло, Крим. Крим був у складі Росії, і уже десь на початку 20-х років виникають складнощі в взаємовідносинах з Крим наркомпросом. Питання оренди, це все, так би мовити, ускладнює. І поступово, власне, ВУВКУ переходить саме на потужності Одеської кінофабрики. Отже, в березні 1922 року, тобто фактично 100 років назад, було створено Українське фотокіноуправління. І, власне, розвиток, найбільший розвиток і поштовх починається з початку політики українізації, але перш ніж перейти до цього, я б хотіла зупинитися трошки на цій знаковій і знайомій всім фразі Леніна, що найголовнішим з мистецтв для нас є кіно. Як правило, в Радянському Союзі, особливо до більш пізньої доби, ця фраза сприймалася з точки зору того, що Ленін цінував кіно як ідеологічний інструмент. Однак, насправді, аналіз появи цієї фрази показує, що це не зовсім так.
До прикладу, російський кінознавець Максименков, він, аналізуючи цю фразу, згадував про контекст, в якому контексті ця фраза дійшла до сучасників. Як правило, багато фраз Леніна, вони приходили до сучасників через спогади його соратників. Ось конкретно ця фраза прийшла в, скажімо, в радянський політичний дискурс, в ідеологію з легкої руки Анатолія Луначарського, який був головою Наркомпросу РСФСР, і він в своїх спогадах зазначає, що Ленін якось в розмові з ним сказав ось таку фразу, що найголовніше для нас мистецтво – це кіно. Однак Луначарський уникнув моменту, коли саме була сказана ця фраза. Розмова з Леніном відбувалася в лютому 1922 року, і цій розмові передувало скорочення трупи Великого театру для того, щоб власне робота Великого театру в Москві була рентабельною. Для Леніна, який якраз започаткував політику НЕПа, головним було те, щоб мистецтво було рентабельним, щоб кіномистецтво було рентабельним, оскільки, по-перше, всі гроші вони хотіли, більшовики хотіли пустити на освіту і на електрифікацію країни. Тому, звісно, витрачати зайві гроші на мистецтво сенсу не було. Тобто в кіно від початку власне розглядали як таку досить прибуткову галузь. Другий такий момент був, з чим зіштовхнулася радянська влада на початках, це з тим, що кіно було досить складно контролювати. Річ в тому, що Російська імперія, вона мала великий досвід цензури, як працювати з літераторами, художниками. Кіно, воно мало таку подвійну суть. З одного боку це індустрія, з іншого боку це мистецтво, індустріальне мистецтво. І насправді на початку 20-х років ніхто до кінця не розумів, як можна керувати цим мистецтвом, як можна контролювати це мистецтво. Тому від початку якраз в кіно була більш ідеологічна свобода. 20-ті роки взагалі відрізнялися ідеологічною свободою, але саме кіно мало більше можливості. По-друге, кіно як індустрія – це була сфера спеців. А спеціалісти, особливо в галузі кінематографії, на початку 20-х років це був такий штучний товар. Їх було дуже-дуже мало. І, відповідно, радянська влада мала з ним рахуватися. Якщо ми подивимось навіть на історію всього Радянського Союзу, не тільки 20-х років, то досить таки поширеною ситуацією є якраз те, що кінематографістів, режисерів не репресували, на відміну від літераторів, драматургів, акторів. Як правило, режисери вони потрапляли в опалу. Ось і яскравим прикладом є якраз історія Довженка, який на якийсь час потрапив в опалу, а потім він зняв фільм «Щорс», який послужив йому такою реабілітацією. Така сама ситуація відбувалася з Кавалеридзе, з іншими режисерами. Чому? Тому що підготовка режисера в 20-30-х роках вона коштувала великих-великих грошей. Талановитих режисерів було дуже-дуже мало. Саме тому режисери мали і такі, знаєте, певні преференції, які дозволяли в 30-х роках пережити їм репресії, на відміну від представників інших галузей культури. Ось. І другий аспект, який теж відрізняв кінематографію від решти мистецтва, це те, що кінематографія в 20-х роках дуже сильно залежала від імпорту з-за кордону, зокрема плівки, реактивів, кінооператів. З другого боку, була необхідність постійного стажування фахівців за кордоном, підготовки цих фахівців за кордоном. Тому, звісно, кіномистецтво все ж таки в 20-х роках розглядалося як прибуткова галузь. Що робити з ним, як, скажімо, з інструментом пропаганди, до кінця ще було незрозуміло. І якраз поворот до кіномистецтва як пропаганди, він відбувається в 30-х роках. З першою п'ятирічкою Сталін вже бере курс на те, що кіно має бути виключно пропагандистським, і кіно стає дотаційним. В 20-х роках, в принципі, не тільки для українського кіно, а й для решти союзних республік, важливо було бути рентабельним. Тобто кіноорганізаціям треба було показувати свою рентабельність, приносити прибуток. І це був такий значний показник.
Що важливо, що в 1923 році починається українізація. Українізація, взагалі загальний цей проект більшовицький культурної емансипації, який в межах Радянського Союзу отримав назву «Українізація», він дозволив українській інтелігенції зфокусуватися на проблемі подолання колоніального спадку. Тут я, власне, хочу показати ось цю карту. Ця карта, вона була надрукована Горківським міськом ВКПБ у 36-му році. Але при тому, навіть у 36-му році, коли вже фактично в Радянському Союзі відбувся перелом, ця карта досить виразно показує ось цю ленінську максиму, яка говорить про царську Росію як тюрму народів. І от, власне, 20-ті роки вони якраз і відбувалися під цим гаслом культурної емансипації. Ось на цій карті тут легенда така. Блакитне – це райони переважання великоруської національності, синя штриховка – це пригнічені національності у царській Росії, зелене зі штриховкою – це фактичні колонії царської Росії, зелене без штриховки – це сфера переважно впливу царської імперії. І чорна штриховка по жовтому – об'єкти загарбницьких устрімлінь. Тобто, ось, власне, цей дискурс він був характерний для 20-х років, і він залишався, в принципі, потужним і в 30-ті роки. З чим довелося зіштовхнутися українській кінематографії на перших порах? Ну, власне, не секрет, що кіно з'явилося в Російській імперії на початку 20-го століття. І перші кіноділки, які з'явилися в Російській імперії, це були представники, перш за все, закордонних фірм. І чому вони з'являлися в Росії? Це не тільки для того, щоб створювати тут кінотеатри, показувати кіно і мати з цього зиск. Вони також тут шукали і теми для кіно. І от, власне, що користувалося попитом в Європі? А це, як правило, такі екзотичні, орієнталістські, в розумінні широкої публіки сюжети. Тобто барвисті стеми, змалювання маловідомого оточення. Ці речі вони забезпечували картині комерційний успіх. І от у 1909 році французький кінопідприємець Шарпате відкрив в Російській імперії свою філію і відрядив режисерів, які, шукаючи модні екзотичні теми, зупинилися на Україні. Чому ця картина важлива? Тому що ця картина, вона, в принципі, давала от уявлення про те, як кіноділки бачили Україну. Вони брали за основу цю картину Рєпіна, і приблизно так виглядав середньостатистичний українець. І от, власне, на шпальтах журналу «Кіно» розгорнулася велика дискусія щодо того, як Україна зображувалася в кіно. І український кінокритик Борис Ліхачов писав, уявлення про Україну у них, французів, було ще більш неясне, ніж про Росію. Але треба зауважити, що таке уявлення було не тільки у французів, але й у більшості росіян. Всі відомості про український побут бралися у Гоголя, і Україна не мислилася без колядок, горілки, широких штанів та обов'язкового гапака. З іншого боку, зараз я вімкну запуститися. Це якраз картина, екранізація Мазепи Шарлем Пате. І ось, власне, трошки промотаємо, щоб ви бачили. Схематичність раннього кінематографу, вона зумовлювала специфіку зображення твору, суть якого полягала в тому, що картину ставили не за романом-повістю, що мали бути інсценовані, а за ілюстраціями до цього твору. Цей метод довгий час залишався домінантним в кінематографі. В результаті запорожці, як правило, змальовувалися за зразком відомої картини Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Саме з такими орієнталістичним баченням і зображенням України намагалося боротися перше покоління українських кінематографістів. Адже такий колоніальний в своїй основі підхід спотворював українську культуру, провінціалізував її. Екранізація пушкінської поеми «Мазепа» за популярними тогочасними ілюстраціями до неї художника Соколова призвела до того, от я просто цитую, як це описував Борис Ліхачов,
Український побут брався тут не в етнографічному плані, а швидше нагадував той злиденний провінційний псевдоукраїнський театр, що з ним ми можемо ще досі ознайомитися де-небудь в глухих закутках, де він доживає свої останні дні. Надзвичайна опереткавість, підкреслена ще й типовими театральними декораціями, костюми, пошиті за зразками карикатур минулого століття, і обстановка, що була чимось середнім між балаганом і феєрією, ось що було найбільш характерними рисами цієї постановки. Однак успіх от саме таких постановок він зумовив те, що уявлення про Україну формувалося от саме так. Зараз тут ще покажу про театральні декорації, як написав Ліхачов. Тобто приблизно от таке було уявлення про Україну. Звісно, це уявлення не подобалось українським кінематографістам. Вони розуміли, що треба робити щось серйозне. І от таке зображення, воно має назву. Ця назва, так, це я зупиню, бо тут цілий фільм. Це зображення отримало назву «Клюква». І боротьба з так званою кіноклюквою фактично була гаслом українського кінематографу німого кіно 20-х років. Чому кіноклюква, звідки походить ця назва? Ідея походить з того, що клюквою один з французький автор, який ніколи не був в Росії, він розповів таку, значить, історію десь на шпальтах газет, що він був в Росії, відпочивав під креслатою клюквою. Ну, клюква – це ягода, це не дерево, звісно, вона не може бути креслатою. От, власне, це поняття увійшло в, скажімо, словник кінематографістів, вони послуговувалися. Тобто зображення України схематичне, орієнталістичне, воно сприймалося як кіноклюква. Притому українські кінематографісти вони досить уважно відстежували, що відбувається в світовому кінематографі. І ось, власне, на шпальтах газети «Кіно» можна було знайти історію про те, як Україна зображувалася в Голлівуді. Річ в тому, що оскільки дійсно попит на екзотику світового кінематографії він існував, в Голлівуді вирішили поставити фільм «Козаки» за повістю Льва Толстого. Але чомусь вирішили, що маються на увазі не черкеські козаки, а українські козаки, і для українізації навіть залучили справжніх українських іммігрантів. І от на думку глядача журналу «Кіно», створити Україну на каліфорнійських пагорбах нереально. Проте сам факт підняття української теми все ж таки він вважав позитивним. Попри те, що фільм був відвертою клюквою, радше відбиватиме уявлення американців про Україну як екзотичний край, ніж відображатиме реальну діяльність. Ця картина, дійсність, ця картина прориває кордони забуття, виносить на світ так довго і старанно ховану царськими жандармами назву Україну за межі радянського простору. Тобто, з одного боку, поява цього фільму в Голлівуді «Козаки», попри те, що сюжет це був явно не український, виглядало все досить екзотично, сприймалося досить позитивно. Ну, тим не менше, ось яка оцінка цього фільму на шпальтах кіно. Мисливці на інтернаціональну клюкву починають поволі добиратися до України. 10-15 років тому Хаджонківські і Дранконівські збройничі, мається на увазі Хаджонков і Дранков, це були перші популяризатори кіно в Російській імперії. Значить, Хаджонківські і Дранконівські збройничі з кінооператами в руках ретельно відтворювали на екранах колишньої великої царської Росії галушки, перепички та гопаки, підсоложені романтикою Січі в синіх штанях, забутні в історії кінематографічні сцени з минулого Малої Русі. І публіка, роззявивши роти, як славнозвісний гоголівський пацюк, ковтала ті галушки, не задумуючись над тим, з чого вони зроблені і якою мукою замішані. В ті часи національного поневолення такої долі зазнала не одна Україна. Майже всі екзотичні теми використовувалися на 100%. Та це було в минулому. Дивно якось тепер, що хаджонківський принцип живий ще й досі. Кіноділки поставилися до справи на диво ретельно, це от описуючи ситуацію зі зйомками цього фільму в Голлівуді. І вживає всіх засобів, щоб правдиво передати історію, побут та етнографічні особливості України. Для цього навіть запрошено справжніх українських іммігрантів до Америки.
Але це, звичайно, справи не врятує, бо треба мати дуже багато культурних сил, щоб на каліфорнійських просторах відтворити Україну. Ось. Ну, звісно, власне, це така була болюча тема і основне завдання української радянської кінематографії. Однак здійснювати завдання культурної емансипації, створення високоякісного культурного продукту українського кіно було досить складно. З чим зіштовхнулася, в принципі, українська кінематографія в 20-х роках? Це з сценарною кризою, з режисерською кризою і з акторською кризою. І ось, власне, сценарна і режисерська криза. Питання сценарію, воно досить гостро стояло на порядку денному, оскільки як правильно писати сценарій, ніхто до кінця не розумів. З іншого боку, в, скажімо, в Україні було тільки на той момент два режисери, тобто їх було більше, але таких, з якими можна було працювати, які вміли знімати якісне кіно, це були старі, скажімо, російські спеці Петро Чердинін і Владимир Гардін. Тобто вони ще знімали на початку 20-х років, вони, в принципі, залишилися працювати в Вовку, вважалися потужними, іменитими режисерами. І от якраз Петро Чердинін, він був прихильний до українських сюжетів і знімав чимало непоганих картин. Але все одно було зрозуміло, що українське кіно потребує нових молодих кадрів, саме українських кадрів. Другий момент – це знов-таки акторська криза. І от, власне, з акторами теж була проблема, тому що старі актори, вони вже не підходили для, скажімо, тих ролей, для нових ролей, для нового кіно. Тобто це називалося, тут зображена Віра Холодна і Осип Рунич, це якраз зірки початку 20-го століття, і от вони вважалися тими, що не відповідають сучасним типажам. Як писали українські критики, максимум, ну, в принципі, Віра Холодна вже не могла грати, бо в 19-му році вона померла від іспанки, Осип Рунич, він емігрував, але, в принципі, от такі типажі акторські, вони були присутні в українському кінематографі, вони мали досвід, вони могли зніматися, але вважалося, що це не відповідає новим радянським образом. Що ці люди хіба що можуть грати якихось буржуїв, але навряд чи вони можуть грати, не знаю, там, робітників, селян, нових людей, нової доби. Отже, щодо питання сценарної кризи. Дійсно, як писати сценарії, ніхто до кінця не розумів. І фактично 1926 рік він пройшов в українському кінематографі під гаслом боротьби за якісний сценарій. По-перше, писання сценарію і знімання кіно, воно викликало перманентний конфлікт між режисерами і сценаристами. Працівники кіно відстоювали інструментальне, прикладне значення сценарію. Наприклад, відомий сценарист Микола Ляда вважав, що після закінчення монтажу сценарій позбавляється будь-якої цінності, подібно дисконтованому векселю. Він слідом за Миколою Хвильовим ставив за взірці для молодих радянських сценаристів західні зразки, зазначаючи, що великої уваги варто те, що виходить за кордоном, де при всій убогості ідейного змісту техніка та композиція кінодраматичних творів дуже вдосконалена. Проте, як пише той же Лядов, орієнтація на західні зразки, як правило, призводила до наслідування не до наслідування техніки композиції, а до сліпого мавпування західноєвропейських або американських зразків, при тому мавпування того гіршого, що мають ці зразки. Тобто він говорив про те, що режисери, які дивляться, і сценаристи, і молоді люди, які дивляться закордонне кіно, вони перш за все звертають увагу не на композицію, а на сюжети і захоплюються цими сюжетами. Власне, чому виникла сценарна криза? Тому що, знов-таки, не було чіткого розуміння сценаристами, що кіно – це все ж таки індустрія. І тут треба було знайти компроміс між фінансовою, творчою та ідеологічною складовими кіносправи.
І, звісно, виникали постійні конфлікти між режисерами і сценаристами, бо режисери, які розуміли, що їм треба працювати зі сценарієм, знімати кіно, дуже часто переписували сценарій, що викликало велике незадоволення у авторів, особливо у знаменитих авторів, в зв'язку з тим, що вони сприймали це як особисту образу. І тут було безліч і безліч конфліктів. Друга проблема була в тому, що в кіно хотіли потрапити дуже багато людей. І багато хто вважав кіно легкою справою. І тому кінорепертуарний комітет і Вовку було завалено купою сценаріїв. Багато людей присилали свої сценарії. І Лядов, який мав досвід писання сценарію, він обурювався. Він писав, що збудувати сценарій – це значить збудувати модель дуже складної конструкції, що вимагає досвіду у галузі фабричної кіноінженерії і що має в той же час всі засоби максимального психологічного впливу. Тут ніяк не виїхати на таланті, натхненні, на інших ілюзіях жрецького відношення до художньої продукції. Потрібна кваліфікація, потрібне високе мистецтво. Тобто у буквальному розумінні – уміння. Чому ж сценаристами намагаються стати по волі чудесного натхнення? І будь-який рахівник Тресту, і студент Артемівець, і довгопатлий вихованець поетичної богеми. Ну, власне, це була дійсно велика проблема, бо в кіно рвалися всі, всі хотіли зніматися. Приходило дуже багато і людей, які просто хотіли побути в масовці або знятися в кіно. Багато людей писало сценарії. Дехто вважав, що сценарії – це є легка така можливість заробити гроші. З іншого боку, знов-таки, контроль над сценаріями був, і взагалі над кіноіндустрією, цензурний контроль був слабкий. І режисери часто переробляли сценарії. І тут, власне, вже виникало і невдоволення, скажімо, цензурних органів, які ще не розуміли, як з цим боротися. І от що, власне, писала комісія Наркомпросу, яка проводила ревізію діяльності Вовку. Під фірмою, як це сценаристи пояснюють, дати людини живим ясом, дають типів розмагнічених волію, які захоплюються нелюдським коханням, зраджують своїй класі. В інших фільмах, до прикладу, «Стерті сторінки» Гуревича, матрос за послугу, що зроблено було офіцером по проханню його коханки, випускає цілого офіцера, коли він був захоплений як агент терористів під час громадянської війни в Середній Азії. Тобто, знов-таки, ідеологічних сюжетів не виходило, а якщо сценарій мав ідеологічний сюжет, то досить часто його переписували для того, щоб створити легкий ігровий сценарій. І це була така, скажімо, дуже-дуже гостра криза, що робити з сценаріями. І було вирішено, що треба відкрити сценарний факультет. У 1924 році в Одесі був створений кінотехнікум. От, власне, вирішили, що треба все ж таки відкривати окремий сценарний факультет. Але попри те, кіно знімали. І одним з таких фільмів став фільм «ПКП». Це фільм, який був знятий фактично на замовлення ВЧК. Чекісти захотіли зняти такий фільм-агітку, яка б ославила і показала успіхи їхньої діяльності в установленні радянської влади. Цей фільм знімався в 1925 році, і дійсно цей фільм... На цей фільм було задіяно дуже-дуже багато ресурсів. По-перше, в цьому фільмі були великі батальні сцени. По-друге, в цьому фільмі, що цікаво, одним з сценаристів-консультантів, а також виконавцем ролі камео в цьому фільмі був Юрій Тютюнник, який на той момент вже здався радянській владі і значить, змушений був йти на співпрацю. І перша, в принципі, його робота була якраз робота над цим фільмом. Потім він тривалий час працював сценаристом в Вовку. І от він якраз виступав консультантом з, так би мовити, з українського боку і виконав роль самого себе. Взагалі ПКП, так би мовити, це назва, подвійна назва. З одного боку ПКП – це скорочення польської колії панствове.
тобто мається на увазі польська залізниця. Але сюжет фільму якраз іде про договір між Пілсудським і Петлюрою. І коли війська УНР, армія УНР і Польської Республіки рушили на Україну, тобто мова йде про польсько-більшовицьку війну 19-20 років. І от, власне, ця назва, вона в цьому фільмі розшифровується як «Пілсудський купив Петлюру». І сюжет фільму побудований на тому, що, значить, от просувається польська армія, просувається українська армія, вони грабують українських селян, і от українські селяни, бачачи оцю абревіатуру ПКП на потягах, якими пересуваються значить, ці підрозділи, роблять таку свою розшифровку. Значить, з боку представників радянської влади мав зніматися Котовський, але Котовський під час зйомок, в принципі, не під час зйомок, а десь в цей момент загинув при загадкових обставинах, і він в цей фільм не потрапив. В своїх спогадах Юрко Тютюнник, спогади були пізніше опубліковані вже після його смерті в Польщі, він згадував, як він працював над цим фільмом. І, в принципі, він, звісно, мав написати сценарій і показати Україну в не такому комплементарному світі. Пілсудського мав показати як українського Наполеон, Петлюру мав показати як українського Наполеона, як такого авантюриста. І звісно, що режисером був Георгій Стабовий, він запитав, як взагалі виглядав Петлюра. І от, власне, Тютюнник, користуючись тим, що ніхто зі сценаристів і тих, хто працював над фільмом, не мав чіткого уявлення, як виглядав Петлюра, він, коли добирав акторів, порекомендував, що взяли Миколу Купчинського. Це був такий високий, статний чоловік, дуже харизматичний, гарний. І це була така його, так би мовити, маю на увазі Тютюнника, спроба, знаєте, такого спротиву. Петлюра був людиною середнього зросту, він не був таким високим і показним. І, власне, він в кіно, розуміючи, що образ Петлюри покажуть все одно не комплементарно, він хотів, щоб він виглядав дуже високим, статним, гарним. Це от була його така, так би мовити, такий мовчазний асиметричний спротив. Взагалі цей фільм є на YouTube, можна його подивитися повністю. Повертаючись до теми того, як власне українські кінематографісти намагалися просувати українські теми і боротися з так званою кіноклюквою, орієнталізацією сюжетів. Першим таким фільмом, який українська кінознавиця Лариса Брюховецька називає першим українським блокбастером, став фільм «Тарас Шевченко» 1926 року. Цей фільм мав бути приурочений до дати, але в принципі, напевно, що випуск прем'єра не співпала з датою. Тим не менше, цей фільм став дуже-дуже знаковим для України 1920-х років. Головну роль зіграв Амбросій Бучма. Дехто вважає, що саме завдяки тому, що цей фільм став дуже-дуже популярний в Україні, Амбросій Бучма, який був актором театру «Березіль», йому вдалося уникнути репресій 1933 році. Оскільки його образ, він сам так міцно асоціювався з Кобзарем, що його арешт міг би мати неприємні наслідки, скажімо, міг би збурити суспільну думку. І от, власне, до цього фільму режисери і сценаристи підійшли дуже-дуже відповідально. Дійсно, були задіяні дуже-дуже великі ресурси, дуже великі кошти, щоб показати цей фільм. Консультантами виступав Михайло Грушевський. Було задіяно дуже багато історичних експонатів з Київського історичного музею, з музею Одеси, а безпосереднім художнім керівником був Василь Кричевський. І ідея полягала в тому, щоб зобразити і показати Україну не як екзотичний край, а в справжній історичній перспективі. Треба сказати, що це вдалося. Другим аспектом була проблема екранізації української класики. Знов-таки, виникало постійне питання, чим наповнювати, де брати сюжети для українського кінематографа.
І виникла ідея, що треба звернутися до української класики. Але ця ідея належала заступнику наркомпромісу Приходько. І він, власне, от вирішив, що оскільки український кінематограф потребує саме українських сюжетів, то треба зайнятися екранізацією класики. По-перше, це вирішує завдання українізації та піднесення культурно-освітнього рівня мас. А по-друге, це, значить, вирішує питання наповнення українською тематикою. І от, власне, Микола Бажан, який був головним редактором кіно, він дуже критично поставився до ідеї українізації, до ідеї екранізації української класики. Чому так? І от, власне, на шпальта газети «Кіно» він і про це написав, що під час зйомок української класики фабульних змін в зафільмованому творі зазнає найбільший кінець. Так, Микола Джері, навздогін за долі, особливо Василина, розв'язка їхньої долі цілком інша, ніж розв'язка повестей. Спричинилися до цього моменту ідеологічний порядку. Наприклад, Микола Джеря, це наприклад, Миколи Джері це яскраво видно. Ідеалічний кінець цієї повісті не чує Левицького, примирення старого Миколи зі світом, тихенька пасіка і любі розмови, таке переродження бунтаря і протестанта для наймасовішого, найвпливовішого мистецтва кінематографії, то й нема чого змоги в назначеному метражі свого фільму виявити весь шлях цього бунтаря до тихесенької пасіки. Кінець абсолютно неможливий, і то не лише з мотивів художніх. Адже ця ідилія зводить на нівець у психіці глядача всю ту боротьбу у серці героя за свою правду, що пройшла повз через глядача на екрані. Тобто ідея полягала в тому, що українські твори дуже психологічні, і весь цей психологізм німе кіно не мало змоги зобразити. І він запропонував таку тезу, що кіно уяви про художній твір не дає. Тому треба чітко розмежувати положення кіно для класиків і класика для кіно. У першому випадку мова йде про популяризацію і пізнання письменника за допомогою кіно, а в другому – використання класичних творів як матеріалу для сценаріїв. От якраз використання класичних творів як матеріалу для сценаріїв часом, скажімо, не дозволяло передати весь психологізм. Зрештою, знайшли таку, як так би мовити, я б сказала, золоту середину. Вирішила, що треба підходити до екранізації класики обережно, дивитися, які твори можна екранізувати без того, щоб змінити їхню справжню суть, а які твори все ж таки потребують, скажімо, більш обережного підходу, або взагалі краще відмовитися від їх екранізації. Що треба зазначити, що українські кінематографісти переймалися не тільки українськими сюжетами, але й сюжетами українських нацменшин. І одним з таких сюжетів і взагалі тем це був фільм «Алім», знятий за мотивами кримсько-татарського епосу. І от, власне, режисером цього фільму став Георгій Тасін. І цей фільм здобув велику оцінку кінокритиків. Це не сам фільм, це такі, так би мовити, уривки і розповідь про цей фільм. Отже, режисер Тасін забув високу оцінку критиків завдяки тому, що йому вдалося уникнути спокуси вдатися до орієнталізації під час роботи над картиною «Алім» з історії кримсько-татарського народу. І як зазначає кінокритик, який, власне, і, до речі, ім'я критика не зазначено, написав невеликий відзив в журналі «Кіно», що він написав про цей фільм. Чомусь так склалося, що на долю режисера Тасіна випадали важкі, небезпечні теми для фільмів. Адже в першій його великій картині «Алім» ховалася велика небезпека. Небезпека екзотичності, того легковажного підходу до східних тем, що, як правило, встановилася серед режисерів. Правдивість, щирість і глибина народної картини «Алім» спричинили до того, що Крим її визнав за свою першу національну картину.
Дійсно, цей фільм вважається першим національним фільмом, кримсько-татарським національним фільмом. В 30-х роках він був частково втрачений. Згодом Довженко Центр змог його реконструювати, і в 2016 році відбулася його прем'єра вже відреставрованого фільму під час книжкового арсеналу в Києві. Але, звісно, це не є повна картина, оскільки частина кадрів було втрачено. На жаль, більше режисерів, акторів цього фільму, вони були репресовані. Знову таки, для того, щоб зняти цей фільм, було задіяно дуже багато консультантів, були взяті експонати з музеїв. Саме ідея полягала в тому, щоб правдиво відобразити побут. Другою важливою темою була єврейська тема. Вовку почав формувати так званий нацменівський сектор виробництва. І звісно, що одною з головних була єврейська тема, оскільки значна єврейська нацменшина проживала на території України. І знову тут виникло питання з, скажімо, наповненням. Знову таки звернулися до класики. Цього разу до єврейської класики, до Шалома Алейхема. Але от екранізація класики в період німого кіно знов-таки викликала багато питань. Значить, Вовко взявся за випуск цілої серії єврейських фільмів. Серед них були такі фільми, як «Мандрівні зори» режисера Грічера за сценарієм Ісаака Бабеля, «Єврейське щастя» режисера Грановського, «Земля кличе» режисера Балюзека. І от, власне, взялися також за екранізацію Шалома Алейхема, фільм «Крізь сльози», в основу якого були якраз покладені твори Шалома Алейхема. Також ще були зняті фільми «Зачарований кравець», «Мотель син Кантера Песі» і частково фільм «Ножик». І от один з критиків, Ісаак Фефер, він писав, що сценаристи, залишивши шаломалихівську схему, немилосердно розгубили його ізюминки. Залишилося густе побутове тло, залишилася трагічна безвихідь, залишилися люди без терна і вітрил, та нема ліричного гумору, нема шаломалихімської ліричної іронії, що нею пройняти всі твори. Шалом Алейхем не сентиментальний, його творчість не знає просто сліз. Він малює побут, що викликає сміх, але сміх крізь сльози. Власне, це кадр з фільму «Єврейське щастя». Знов-таки от основна критика полягала в тому, щоб тема все ж таки не була екзотичною, а по-друге, щоб тема не була, скажімо, щоб класика, вона все ж таки показувала не просто картинку, але й психологізм. Іншим аспектом, яким теж переймалося українське кіно, це була гендерна проблематика і проблема представлення жінки на екрані. Знов-таки, тут представлені плакати, ну тут Наталія Ожвій, одна з кадрів, тут представлені плакати з українських фільмів «Микола Джеря», «Укразія», і на шпальтах відомчої преси з'являється невдоволений допис глядачки, яка нарікає на стереотипне зображення жінки в кіно. А саме послуговування старими образами та відвертим нехтуванням нового типу емансипованої жінки. І ось її обурення. Візьмемо такі фільми, як «Тарас Трясило» та «Микола Джеря». Довічно зґвалтована, інертна, без ініціативи, гине вона як муха. Але про такий фільм, як «Тарас Шевченко», казати нема чого. Там зовсім нема жінки. «Укразія», величезний фільм, величезна подія. А жінка де? Де ця героїня справжня, що здібна на самопожертву для діла, революції, для боротьби, для ідеї, для любові? Показали якусь бліду сіреньку, чи то повію, чи може ще щось? Відкиньте суто інтелігентський підхід до цих тем, і ви знайдете те, що потрібне. Чому не візьмете наших лізістрат? Хіба на селі прагнення жінки не зросло до назви «тема» і «проблема»? Хіба воно не заслуговує, щоб її показати? Це не сюжет. Це не сюжет. А селянки в комунах, її боротьба, її інтереси, а жінка-робітниця? Ні.
Нештампована псевдосучасна жінка, звичайнісінька жінка з її маленьким, але воднораз великим життям. Жінка з дітьми, яку кидає чоловік. Правда, не дуже модна тема. Ми звикли дивитися на це як на щось дуже веселе, бо це аліментні справи. Так покажи же цій жінці, якими шляхами йти до незалежності. Ну, тобто так досить потужно, я би сказала, висловилися. Ну, от, власне, нове обличчя в українському кіно, нові образи, все ж таки, по-перше, актори з театру «Березіль» прийшли до кінематографа, з'являються також і нові образи, і нові актори. Серед них ось в кепці це якраз Микола Купчинський, який грав Петлюру. І знову повертаючись до теми жінки, ця тема постійно з'являється і підіймається на шпальтах журналу «Кіно». І от, власне, знов-таки незадоволення тим, як представлена жінка в сучасному кінематографі, що це, як правило, чотири основних типу – або «Шоу-гілз», або так «Моя Люба», або «Страдниця», або «Вамп». І ось, власне, дві характерні актриси, які знімалися в українському кіно 20-х років. Одна з них Нато Ваханадзе, яка, як правило, грала таких страдниць, і Олександра Хохлова, яка, як правило, грала жінку вамп. Але вже був, по-перше, запит на нові образи. Тут ми бачимо Юлю Солнцеву. І ми бачимо, як, власне, журнал «Кіно» вже в 29-30-х роках починає реагувати на запит, на суспільний запит. А ось, власне, те, що жінки в кіно представлені не тільки в кадрі, але й поза кадром, оскільки жінки, окрім того, що є акторками, вони також були задіяні і на інших роботах, які передбачали якось там освітлення, монтаж, тобто вони займалися і суто технічними роботами, тобто було піднято питання емансипації. І знов-таки, повертаючись до Довженка, який був першим українським режисером, треба сказати, що великий промоушен Довженко робив директор Одеської кінофабрики Павло Нєчис. Він бачив в ньому потенціал того, що він може стати дійсно українським режисером, національним режисером, який може створити справжнє українське кіно. І до Довженка була прикута велика увага. Його діяльність висвітлювала дуже багато на шпальтах журналу. Брали з ним інтерв'ю. Треба сказати, що Довженко відразу задекларував, скажімо, свою прихильність до того, що він не хоче екранізувати класику, він хоче все ж таки робити нове українське кіно. Тобто всі дискусії між традиціоналістами і модерністами, він все ж таки звернувся до модерністів. От уривок з його інтерв'ю. «Нас, режисерів українців, обмаль. Чи мусимо ми обмежити себе цариною нашої національної старовини, етнографії та запозичень з Коцубинського, Нечуя, Левицького, Староженка? Я особисто відмовився від історичних постановок, як художник взагалі та як кінорежисер». І знов таки його фільм «Звенигора», який дійсно викликав великий захват в міжнародному прокаті і великий успіх в міжнародному прокаті. Але, на жаль, він був дуже несхвально сприйнятий в Україні. Скажімо так, публіка його не зрозуміла. І от, власне, допис з цього приводу одного з кореспондентів журналу «Кіно», який розповідає про реакцію на фільм «Звенигора» глядачів Мелітопольщини. З фільму видно, що це щось надзвичайне, не подібне до інших фільмів. Але ж мова його така нова, важка і незрозуміла, як у той футуристичний вірш, що складається з невимовних частин речення, за словами фахівців-кінематографістів. В цьому фільмі саме краса фільму. Ми ж, звичайні глядачі, тієї краси не бачили. Очевидно, вона є тільки в уявленні фахівців. Висновок такий. Раз фільм не дуже завоювали симпатію глядача, значить фільм зроблено погано. Олександр Довженко кепсько справився з роботою, за яку взявся. Бо тут треба бути чудотворцем, щоб за якихось 2000 метрів відобразити боротьбу української нації протягом кількох епох, і щоб з того щось путнє вийшло.
В принципі, не можна абсолютизувати власне цей допис, але дійсно в прокаті, в українському прокаті це кіно не набрало бажаного результату. Чим ще знаменувався 26-27 роки? Ну, по-перше, 26-27 роки, 27 рік – це десятиріччя революції, і це час підсумків, проміжних підсумків. Попри те, що на 27 рік вувку існувало тільки 5 років, їм дійсно було чим похвалитися. Досягли вони чимало, і це при тому, що в 26-27 році між Києвом і Москвою почалася справжня митна війна. Українські кінофільми не потрапляли на російський кіноринок. Тобто були створені умови, які перешкоджали цій можливості. І це, скажімо, дуже-дуже сильно засмучувало українських кінематографістів, але Совкіно, яке було монополістом, воно висунуло такі умови, які робили кінопрокат і вихід українського кінематографу на російський ринок апріорі невигідним. Тому, власне, тривалий час, фактично понад рік, українського кіна не було на російському ринку. І треба зазначити, що, в принципі, ця ситуація дуже сильно обговорювалася на шпальтах журналу «Кіно», і одною з причин називали те, що, по-перше, Вувку була надзвичайно сильно потужною організацією, яка забезпечила фактично 50% випусків всіх нових фільмів Радянського Союзу. Тому просто Совкіно було звинувачено в нечесній конкуренції, небажанні створювати собі конкурентні умови. Але ось, власне, як Микола Бажан на це відреагував. Україна дала цього року біля 36 художніх фільмів. На той рік, тобто мається на увазі 26-й, на той рік виробничих програм буде ще більше. Сама Україна зможе задовольнити до 40% всієї потреби Союзу кінофільмах. Лише одне заважає цьому. Хто не пам'ятає, який галас причинився в пресі, коли панцерник Потьомкін аж ніяк не міг доплисти до берегів України. Зараз теж настав час задіяти такий галас. Але з іншого приводу, коли ж нарешті Росія побачить останні українські фільми? Закаляючи біле рядно своїх екранів у різні багна розпусти та пил вулиць, монополіст прокату в РСФСР Совкіно досі не показало троящим Росії ані боротьби велетнів, ані Аліма, ані Гамбурга, ані одного з останніх випусків Вовку. Всі ж кращі картини Союзу на Україні йшли і йдуть. Чи довго триматиме таке становище товариші Совкіно? То, в принципі, таке пряме звинувачення, що Совкіно навмисно не допускає українські фільми, це була правда. А вже підсумовуючи, що було зроблено протягом 1922-27 років, попри загострення протистояння з Москвою, то посилення тиску з боку постійного керівництва, справи Вовку в цілому йшли дуже успішно. В другій половині 27-го року, після закінчення блокади з боку Совкіно, Вовку надіслали до Парижу, Берліну низку фільмів свого виробництва: Тарас Шевченка, Сорочинський ярмарок, Микола Джеря, Свіжий вітер, Алім, Мандрівні зори, Портфель Дипкур'єра, ПКП. Вони були схвальні прийняті закордонною публікою. Ряд прокатних контор зажадали заключити договори з Вовку. Було організовано регулярну інформацію в закордонній пресі. В результаті зросту цікавості до української кінематографії в Київ завітав відомий французький кінокритик Мусінак, який згодом опублікував ряд схвальних відгуків. Ну і підходячи вже до завершення епохи німого кіно, буквально кілька слів про фільм «Арсенал», який зняв Довженко. Цей фільм спричинив великий фурор на Заході, але знов-таки на Заході чудово розуміли, що це фільм агітка, але визнавали, що він знятий дуже-дуже талановито. Але Микола Патлах, який написав сценарій до фільму «Арсенал», вчинив великий-великий скандал, оскільки Довженко фактично цей сценарій повністю переписав. Колізія була такою, що і Патлах, і Довженко були обоє учасниками подій на «Арсеналі», тільки з різних сторон. Якщо Патлах виступав за большевиків, то на той момент Довженко був в армії ОНР. І він, власне, користуючись своїм досвідом, переписав сценарій цього фільму. Однак, попри те, що цей фільм був великим його успіхом, це був фільм його особистою трагедією, оскільки він зняв фактично пасквіль на ОНР.
Це коштувало йому дружби з Курбесом, оскільки Курбес після того, як побачив цей фільм, перестав розмовляти з Довженком до кінця свого життя. І Довженко, власне, це досить болісно сприйняв. 30-й рік – це фактично рік завершення діяльності Вовку. Фактично автономія згортається, відбувається монополізація кіноіндустрії. В 1928 році Сталін ставить нові завдання перед кінематографом, не тільки радянським, не тільки українським, але й союзним. І фільм з взагалі кіноіндустрія з рентабельною переходить на дотації і має знімати перш за все ідеологічне кіно. Але 30-й рік він дійсно є таким вододілом в українському кінематографі. По-перше, це рік, коли в кіно приходить звук. І в 30-му році з'являється симфонія Донбаса Дзигі Вертова, яка вважається першим українським звуковим кіно. Ну, сьогодні про нього говорити не буду. В 30-му році також відбулася прем'єра фільму «Земля». Цей фільм вважається одним з сотні найкращих фільмів в світовій кінематографії. Також цей фільм знов-таки зборив скандал, оскільки це перша в радянській кінематографії поява оголеного жіночого тіла на екрані. Ця сцена тривала буквально кілька хвилин, але вона збурила дуже-дуже велике обговорення. Знов-таки обговорення відбувалося на шпальтах журналу «Кіно». І цікаво, була дуже підібрана аудиторія, тобто фактично висловлювали свої думки представники, як правило, пролетаріату. І серед них це переважно чоловіки-робітники, була тільки одна жінка. І, в принципі, всі дійшли висновку, що, скажімо, українське суспільство ще не дозріло до такого. І що, значить, ще до кінця не зрозуміли, оскільки ця сцена голої жінки, яка просто вона втрачає розум, переживаючи за свого коханого, вона переміжається зі сценою похорон, то там дуже така цікава була цитата, коли один з респондентів сказав, знаєте, сцену з жінкою взагалі мені не сподобалася голою, і не зрозумів, чому вона там була. Похорона гарно, але я не зрозумію, чому вони були без прапорів і пісень не співали. Ну, тобто, знаєте, вже відчувається такий дух соцреалізму, попри те, що це таке, скажімо, кіно, українське поетичне кіно. От, власне, на цьому я, напевно, закінчу історію українського кіно. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вас не втомила. Дякую. Слухаючи про кіно українське 20-х років, в мене якось вимальовується картина сучасного українського кіно і його проблем. А якось дуже близькі такі асоціації. Гаразд, в кого є які запитання до нашої доповідачки з приводу українського кіно 20-х років, 30-х, може сучасного? Я лише хотів додати, що тут був коментар пані Яни, як було б дуже гарно викласти посилання до згадуваних вами фільмів у описі цього відео або в коментарях. Добре, дякую за зауваження, я якось про це не подумала, так, треба зробити, бо, в принципі, ці всі сюжети доступні на YouTube, і хто хоче, може подивитися, але навіть просто погуглити досить легко знайти. Так що. Yes. Але, добре, ідея. Якщо... Прошу. Питання. Питання, так, прошу. У мене питання такого роду. До мене звернулися там любителі кінематографії, стрія. Вони мають любительський фільм «Легенди стрія». Переслали, повинні були сюди переслати. Я звертався до Інституту Америки, мене зацікавився, чи можна десь тут переглянути. Будемо це питання до кого? До... Я не знаю, пані. Ні, я думаю, що це питання відносно до кінематографу взагалі. Ну я досліджую. Але дистрибуцію я не займаюся. Питання до всіх. Чи цікаво це, чи. Тут треба дивитися спочатку фільм, як він зроблений, що Юрку, ти мені міг показати. Дуже. О. Ну, можеш тоді. Прошу. Дуже дякую це за лекцію. Це не є Канни, просто проглянути.
Дуже дякую за лекцію, дуже познавально. Ви наголосили, що, ну, власне... Інститут Америки – це занадто гоноровий. Ви дозволите? Дозволяю. Дякую. Отже, проблема була, були кризи, кілька криз, так, режисерська, сценарна криза, виконавці і так далі. Отже, ми почули про кількох ключових персонажів в тих різних ділянках. Чи можна там назвати, чи існували, чи взагалі були помітними, чи щось відомо про жіночі імена? Чи жінки брали участь, власне, в цих експериментах довкола сценаріїв, режисури? І, ну, щодо виконання, зрозуміло, в фільмах мусили бути якісь актриси, хоча критика була, що їх мало і не так їх показують, але, власне, з точки зору кіномистецтва, якби, створення. Ну, от, власне, якраз під час цієї дискусії щодо жінок в кінематографі, от вони намагалися показати. Звісно, жінок-режисерів не було, і це була велика проблема не тільки того, що не було жінок-режисерів, але це була проблема, що жінок взагалі було дуже мало. Зараз просто шукаю цю картинку, там, де, власне, під час обговорення... Ага, ось вона. Під час обговорення вирішили показати, що жінки присутні в кінематографі не тільки в кадрі, але й поза кадром. І, власне, працюють... А ось. Ось, що, власне, вони працюють як освітлювачки, як монтажерки, як асистентки режисерів в різних ролях. Але наскільки вони могли реально впливати на процес, я поки що, от, в принципі, цього не знайшла. Дослідження ще тривають. Мені здається, що якраз в 30-х роках жінки вже мали більше можливостей, але в 30-х роках цензура була така, що створювати якесь дійсно цікаве кіно було надзвичайно складно. І що дуже цікаво, що в 20-х роках вони підіймали цю гендерну проблематику і досить активно її підіймали. Це якраз було пов'язано з 27-28 роки. Тобто, коли кінематограф пішов на підйом, коли з'явилася велика кількість українського кіно, почали підіймати питання, а де ж тут жінка, а як вона має бути представлена? І зрештою, ми підняли питання не тільки про жінку в кадрі, не тільки про жіночі образи, які вони постулюють, а про те, що жінка є поза кадром. Дякую. Я би попросив вас кілька слів сказати про мовний аспект раннього українського совєтського кінематографа, якою мовою були підписи під фільмами, а що сталося із оригінальними копіями тих фільмів, які були зроблені в 20-ті роки. Тому що коли ми бачимо Довженка зараз, то там підписи російські є, і інші так само, як ми помітили з вашої. І яке значення, чи може жодного не надавали мові підписів в німих фільмах самі кінематографісти? Тому що я пам'ятаю у п'єсі «Мина Мазайло», там є дуже цікава репліка Мокія, який дуже хвалить, як це його окрилює бачити українські підписи у німих фільмах. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте це. Дякую за це питання. От річ в тому, що я дійсно дуже ретельно досліджувала ці дискусії, які відбувалися в середовищі кінематографістів на прикладі журналу, і я не бачила, щоб вони підіймали питання титрування. Тобто це якось лишалося поза обговоренням. Можливо, тому що дійсно велика кількість населення була неписемна, і все ж таки зважали більше на картинку, ніж на текст. По-друге, є велика проблема, що частина журналів, особливо за 25-й рік, вона зникла, або лишилось там кілька примірників, вони зберігаються в Москві, я маю на увазі журнал «Кіно». Тому є певний пласт, який втрачений. Можливо, в 25-му році це питання обговорювалося, але просто журнали зникли. Є велика проблема взагалі по відновленню і відтворенню структури вувку і людей, які там працювали. Навіть не тих знакових акторів чи режисерів, про яких ми знаємо, а всієї структури. Ми, звичайно, мало знаємо про Павла Нічеса, Соломона Риловича, інших функціонерів цієї системи, бо більшість з них була репресована і під час війни
архіви було або частково втрачено, або перевезено в Росію, розпорошено. І тому, в принципі, ну, в середовищі кінознавців є питання про те, що треба створювати таку енциклопедію кінематографічну, де би просто прописати біографії, зібрати інформацію, біографічні довідки про цих людей, відновити, відтворити, власне, хто стояв за цією структурою. Бо насправді якраз от інформації дуже-дуже мало. Іноді навіть є якесь прізвище, а відновити, ну, воно згадується в журналі, а відновити, знайти по якихось базах, хто ця людина, досить складно. Ну, тобто, ну, крім якихось ключових людей, які там, ну, Микола Бажан, він був головним редактором журналу «Кіно», ми його знаємо, але є дуже багато людей, які просто, так би мовити, в тим гарнилі репресії вони зникли, про них нічого не відомо. Тобто це така дуже-дуже велика проблема. Про титрування мені важко сказати, тому що я просто взагалі не спостерігала, щоб вони підіймали цю тему. Підіймали тему, коли з'явився звук в 30-х роках, було питання, що можливо все ж таки варто залишити німий кінематограф як такий, як абсолютно окремий вид мистецтва, що нам звук взагалі не потрібен. От така, такі розмови були дійсно. Ось. І ну, про кіноуку я просто не говорила, бо це окремий напрям. Більше кіноуком займався Дзига Вертов, це так званий культурфільм, документалістика. Але от, власне, цей напрямок авангардного кіно, вони взагалі вони, власне, виступали за те, що не потрібна якась мова, не потрібно взагалі навіть титрування. Вони за основу брали машини, прогрес, як вони рухаються, і саме це хотіли показувати в кадрі. І для них взагалі, так би мовити, мовні аспекти. Тобто, мені здається, що був цей напрямок кіноуку, вони намагалися створити щось універсальне, зрозуміле для всіх, і взагалі, так би мовити, мову відкидали. Оскільки це було німе кіно, то мені здається, що якраз таким основним виразником це були сюжети. Саме тому вони намагалися екранізувати класику, вважали, що ця класика це і буде якраз оця національна мова. Тобто, це був пошук національної мови, але іншими засобами. Без, фактично, без мови. Бо титрування, дійсно, ну, кількість писемних людей була невелика на той момент. Дякую. Прошу. Коли з'явилася перша жінка-режисер? Де? В Україні. Ага. А може, то в Америці? Ні, чесно, я не досліджувала, я вам не скажу, коли з'явилася. Ну, ми знаємо про феноменальних жінок, ми знаємо про Елені Ріфеншталь, яка не просто з'явилася, але справила визначний вплив на кінематограф як такий, тобто вона перша почала застосовувати ці операторські крани і різні сюжети. Ну, але, в принципі, я не думаю, що вона була перша. Я думаю, що, можливо, були і інші. Ну, чесно, я от не саме гендерний аспект я так детально не досліджувала, тому не можу вам сказати. Дуже дякую. Дякую. Отже, подякуємо Яні Примаченко за чудову доповідь. За тиждень у нас 1 квітня буде зустріч з відомою українською поеткою Наталкою Білоцерківець о 5-й годині. А я хотів би тільки кілька слів сказати, хто така Наталка Білоцерківець. Вона належить до покоління вісімдесятників. Хто такі вісімдесятники? Це покоління українських письменників, які дебютували на початку 80-х років. Тобто ще був такий Радянський Союз, і перші дві збірки. Це була збірка Василя Грицем'юка «Потоки» в 82-му році і Юрія Буряка «Брук». Ці дві збірки дали початок, так мовити, новому літературному поколінню, в тому числі і Наталка Білоцерківець. А на сьогодні вона є авторкою 7 поетичних книжок, авторкою літературно-критичного збірника. Але так само вона, оскільки вона походить з Сумщини, вона записала свідчення своєї матері під час Голодомору і видала окремою книжкою. Ця книжка навіть перекладена англійською мовою. Але вечір буде літературний. Тобто Наталка буде читати вірші різних років. І це, оскільки вона прилітає до Нью-Йорку на кілька тижнів, здається, бо в понеділок в Колумбійському університеті буде якась така велика зустріч. Але для нас вона, значить, зробить такий вечір, і
Я думаю, що це буде цікаво, так що я всіх запрошую. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей, запрошую на третій поверх на почастунок. До побачення.